Друга світова війна. Скільки болю вона завдала українцям та всьому людству. Країни-учасниці втратили убитими понад 10 мільйонів солдатів і близько 12 мільйонів мирних жителів. Близько 55 мільйонів чоловік було поранено. Число загиблих та постраждалих українців у цій війні достеменно невідомо. На території Борівщини проходила значна частина бойових дій. Під час війни було призвано 4207 чоловік, з них 3780 не повернулися додому. Було багато відважних людей, які постраждали та загинули у ході війни. Та є й ті, які вижили, ті, у кого холод пробігає по шкірі, при одній згадці про минулі страшні часи. Сьогодні у Борівському районі живе 5 учасників бойових дій Другої світової війни. Це Гончаров Іван Степанович, Павлов Валентин Васильович, Ніколенко Олексій Пилипович, Лень Анастасія Миколаївна та Полтавцева Галина Олександрівна, з якою ми зараз познайомимося і дізнаємося, що принесла із собою ця війна. Як ви дізналися про початок війни? В Ізюмському педучилищі училася на першому курсі якраз. І пам'ятаю, якраз екзамени історії були, і вчитель історії, його фамілія Максим Андра, прийшов і що нам відомо, що почалася війна. А потім вже почули ми пісню, що Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна. Яка була ваша реакція? Моя діточка, яка реакція була? Боялась, Ізюмська педшкола зразу евакуювалася. Я ніде не поїхала, осталася коло мами, бо мамочка моя сама, старша сестричка у Западній, яку в 39-му році її приєднали до України. І її з 10 класу совхоза, з 1 травневого, забрали вчителювати. І там вона вчителювала, і там її застала війна, і там вона бідненька. І пішла в ряди радянської армії, і 5 років воювала. І санінструктором була, і танкістом. І водителем мотоцикла, і розвідчиком, усім була. Розсталося всього. І вийшло ще так, що її частки, як розгромили німці її, так вони на Мончівці у нас постановилися і формувалися. І вона з Алексеївського району пішком прийшла в Боргу, узнала пароль, який був пропуском у війну, і йшла додому, а тут у нас є межа між Климівкою, Шейківкою і садок там. І вона йшла ночі, а по ній стали стріляти з нагана. І вона скоріше каже, я не обзивалася, щоб себе не видати ніде, думаю, що за дурень. Стріляє, а воно стріляли німецькі льотчики, яких підбили над совхозом, і вони ходили там. А наш солдатик побачив їх і автоматом затримав їх і вів до Шейківки і довів там вітряк, стояв у нас, млин називався. І він довів. І село побачив, і свою дітину чуть-чуть послабив. Що він держав їх під прицелом двох і вів. А тоді послабив свою дітинність, і вони на бросок від його остановилися, він підступився, вони турнули його, з його ж автомата його там в садочку вбили.
Оказується, тут наш дідушка Олоха Афанасій пішов вже, забрав його до себе, привезли в Шейківку, хоч принесли, там воно від млина недалеко. А він сам із сватовий, той солдатик. І ми написали письмо батькам, вони приїхали, забрали, а дому поховали. А то ж фашисти, вони в садку ховалися і то стріляли. А тоді вже, ну ще й сестричка прийшла, ми в госпіталь, у Шейківській школі був госпіталь. Понесли туди маминого любимого борщу солдатикам, які в нас на квартирі стояли, а тоді в зимі були поранені. Прийшли туди, а тут солдатик з кутка гукає. Ой, гвардії Марійко, де ти взялася? І от вона своїх узнала. Та борщ. Яким було ваше життя до війни? Колхозі на роботі, на буряках, на мерзлих буряках. Волами та коровками возили на станцію і здавали. Ну, таке було життя. Яка подія, я вам запам'яталася як радісно, чи були такі події взагалі? Саме радісна подія була тоді, коли до нас сусідський синок прийшов під Новий год якраз, і навіть не під Новий год, а вже январ кончався. І він прийшов і сказав, що скоро наші прийдуть. А тоді збирається йти з дому, а батько його питає, Василь трохи молодше, та може ти хвилько віддихнеш, а тоді він мені віддихати ніколи. Мені треба йти вперед, завдання виповняти. Ото він, видно, розвідчик, бо він чомусь знав і був посланий наперед. І 2 лютого звільнили нас в Боровський район. Оті солдатики, що від самого Сталінграда, це ж вони 2 лютого кольцо зробили коло Павлюса того. Генерала німецького. 2 лютого, уявіть. І 2 лютого нас Борову звільнили. Який це марш-брусок був, дорогий для наших воїнів, а нам довгожданий. Я чого знаю, мама мої, хай церкують. Беруть сито, те, що муку сіяти. Уколюються так ножничками у те сито, тоді ставлюють своє так пальчик і мій пальчик отак, під оті ручки десито. І встановимось ми перед образами, і вони кажуть, сито-ситечко, і сії святу мукичку, скажи нам святу правдоньку, чи скоро прийдуть наші? Якщо прийдуть, то повернись до мене, а якщо не прийдуть, то одвернись. Мої діточки, на пальцях, на ножницях, отам, де пальці втикаються, і сито повертається вдома. Оце я. Ти так гадав? Оце так мамочка гадала. І 2 лютого нас і звільнили. Який момент був найважчим, найтяжчим? Перший момент ось найтяжчий був дворісній. Мама, спокійно. Ну все. Як ми були вже дворісній на обученні нас стройової підготовки вчили, а німецький самоліт налетів, замітив нас у балці, а командир Сало, фамілія була. Не дав команди розбіжитися, крикнув «Ложись!» І ми попадали, як курчата. І він або не спустився, кинув вогу. І 12 дівчаток, і на війні не були, а погибли.
На шматки рознесло, по деревах собирали. Ну, нічого. Як вам вдавалося не падати духом? Оптиміст свій. Віра в перемогу. Віра в перемогу. Віра у те, що ми ворога переможемо, розгромимо. А тоді віра в дружбу народів була. Боже мій, дітки, як зустрінеш де на фронті Харківської області людину, то це такий земляк був. Це була така рідна людина, що не дай Бог. А тоді до нас як приїхали, так ми їх назвали, сибиряки. Ваня Чуковинський, Федя Куковіця, Вася Мильников, оці теж. І вони як приїхали теж, свіжі сили, усе. А надіялась на той другий фронт, а той другий фронт, так як оце зараз об'єктяючися, припинити оцю позорну війну на Україні. Так і тоді вижидали, що битися би, як два петухи. Поб'ятеся, висиліяте війну, а ми от тоді за шкірку так все. Бо так на другий фронт не треба. Ну, а все одно і без його, як до кордону вже дійшли, 44-му році. Ото дітики вони появилися. Ну, все. Чи це таке? Колись історію будете читати, а в ній багато неправди, що написано. Буде. А ким ви були під час війни? Ви були медсестрою, так? Ні, діточка. Сперва я із Дворічної, Чугуївського, от Куп'янський, попала так, як у мене, ну, ніякої спеціальності, щоб не в війні примінилась вона. І все. І поставили мене на пікарню. Пікарня номер 40. Запам'ятаю на все життя її. І ототи за сутки ми 4 рази випікали хліба у таких подових печах. Залізні духи отак бігнуть. І оце ми приїжджаємо в село, шукаємо в людей, де красний кирпич на плитах, де тільки не було на дещо обкладено. Ми просимо людей, що дайте нам красний кирпич. Просто на землі настилаємо цей кирпич, ставимо ці дуги, просимо дров у людей. Люди не жаліли нічого. Навіть я пам'ятаю, як мужичок один сарай свій віддав. Нате вам сарай, а як прийдуть, вже сюди наші укріпимося, тоді мені, каже, поставлять. Так я помню, йому командир дав і бумажку таку документу. Він у війну дав свій сарай на випічку хліба. Ото таке. А тоді, дочу, у пікарні я пробула до 44-го року. Розбили медсанбат. Немає людей. Вибирають дівчаток, де тільки, хто є. І в тім числі я попадаю. Приправили мене в медсанбатку, теж ніякої спеціальності. Становився санпропускник на обработку раненого. Це значить, зніми з нього, що там, чобіток, якщо він є. А я тільки стану, а він нас согнав. Або кров побачив, все, лежу боком. І я пам'ятаю, майор медицинської служби, така жінка була.
бойова веселка була. Мені такий не нужний. А що я зроблю? Що я зроблю? Нічого. І ото мене тоді із медсанбату в 44-му році направили у батальйон зв'язі. Там я була курс навчання прийшла на комутаторі робити в зв'язі. І до самого 45-го року у 174-му окремому батальйоні зв'язку 55-та штабна рота. Там я дослужилася і закінчила війну у званні сержанта, гвардії сержанта, старша телефоністка. А як ви святкували День Перемоги? От сказали все, ми перемогли. Як ви святкували цей день? Святкували, відзначали. Наш командир моєї 41-ї гвардійської, Корсунської, Дунайської, ордена Суворова і Кутузова стрілкової дивізії, генерал-майор Цвітков Константин Миколайович торжественно приймав парад від усіх наших воїнів, які були в 41-й гвардійській дивізії. І пам'ятаю, теж з троєм ми йшли, ішов 122-й полк, ішов 124-й полк, ішов 126-й полк, ішов 89-й артилерійський батальйон, і ми 174-й батальйон зв'язі йшли. І то він кожного нас привітав, а ми кричали: «Здоров'я желаємо!» Ви ж спали, ви ж розповідали. То перед тим. Ну так перед. То перед тим. Ну так розкажіть, це ж цікаво. Ну, то ще параду не було. Ну так ото ж ви почули перший раз. Ну. Ви в Копиці десь? Біля церкви на Бурі. Коло Альпі. Церква була, я знаю, що. Після дежурства? Да. Віддихала і проснулася, відчула. А кого в мене стоїть генерал-майор Свідков? І ще й каже, що не буде, нехай спить. Оце почула, я злякалась, як таке так. Кого в мене начальство стоїть, я заснула. Мене нічого, благополучно. А тоді він знає, то привіт, я кажу, здоров'я желаю. Зв'язістам. Моїм нервам, так то я знаю, що ми як запрещали, що служимо Радянському Союзу. Да. Як ви дізналися про те, що, от, що про перемогу? Ну, ми ще звісти були, ми перші почули, що капітуляція, що примирення 8 числа, а тоді нам же як прийшлося, ми в Австрії, перед Австрією ми були. Другий фронт уже ж почався із заходу йти сюди. І в Австрії є город Вальдхофен. А там підземний військовий завод. І ми від нього були за 60 кілометрів. І от приказ командування нам зробити марш-бросок, щоб захопити город Вайцю, от місто Вайцю. Так повірте, ми і пішком бігли, і велосипеди в обстрічі брали, просили, щоб у Вайцю ви прийдете, заберете. І ото, Боже, як думаєш, як спішили. І тоді ми у той Вайтхофен прийшли, спросили жителів, вони сказали, що да, були танки, ну чиї танки ми гаразд не знаємо,
а були. А тоді вже наше командування знало, що то буде союзницькі танки. І ми, знаючи час, виставили охорону до того військового заводу, випустили всіх полонених там, які працювали. Ой-ой, це не зустріч була, це не дай Бог. Як вони плакали, як вони нас обнімали, що дякуємо, що ви прийшли і змінили нас. Ну тут такі діла, дітка. А після американці кажуть, добре, ти нас бомбили. Наші ракети питають їм, що ж ви робите, що ж ви бомбите нас. А вони знали, що то наші часті. А тоді після оголосили, що вони не знали, не було зв'язі, так? Не брехіть, що там не було зв'язі, яка не була зв'язь, а все одно ми зв'язісти держали ту зв'язь, щоб завжди працювала і була якась на поготові. І радіозв'язь була, в нас машина з навірації була, хлопці на цій рації робили зв'язісти. А за нашу зв'язь, ось цю проводну, що проволокою, так це, Боже мій, де порив пішов на лінії, бігом шукаєш, соєдинив, заробила, хорошо, дуже. А під є село в Австрійбичці і Чабдзі, там дуже великі бої були. Там уже ми у 44-му році примінили Катюшу, а він проти нас примінив Ванюшу шестиствольного. Такого, як тільки він заводить, то ми чуємо. Він це вже заводить Ванюшу. Зараз почнеться шестиствольний обстріл шахматним порядком, так що там навряд ли спасеться, якщо прицел якась накриє себе. Ну, було. Попав нам якраз у підвал, під вікном, де усі проводавці сходили до комутатора, і він нарядом одірвав ці всі провода. А яке це було для нас? Страшне горе. І 6 чоловік нас зв'язістів спішили шукати кожний провід і вже присоєдняли його. Не дивилися там на який номер, на якому блінкер називалося, на якому номері. А присоєдняли їх на комутаторі дівчинка. Провідяє, який номер. Бистро міняємо тут тих людей. 122-й полк там був, розвідрота, чи там медсанбат, чи що. За 20 минут ми 120 проводів соєдинили. І тоді хлопців понагороджували теж. Ваня Чуковінський отримав орден слави, а мені представили Орден Червоної Зірки, ну і по цей день таке і не отримала. Вон діти вже Марічка на онука понаходила по цих інтернетах. Є. Написано, і фамілія Калюга Ганна Олександрівна награждається. А тоді прийшло, що замінили медаль за Ортова. Ну так, от і все. Це якби війни зараз, це може б не було, так може б і добилися наші. Ну, воєнкомат наш, чуй, якось неенергійно, він не знаю. Тертишний спасіба йому, у мене копію зняв із цього документа, де на горах награждається орденом Червоної Зірки.
і послав у Подольський, в міністерство, і все. Ну, зараз ми. Все. Останнє питання. Що ви хочете побажати нинішньому поколінню? Щоб скорі війна припинилася ця. Душогубна. І ніяке наше не звика, тільки душогубна війна. Тому що отакі дітки не вважаються нічим. Бросають по троє, по четверо діток. І ще й дівки в нас стільки. Та він у трудовій славі писалося. За мене, і за внука, за мого. Тож у перший рік війни мамка лежала в його така хвора, а він прийшов до нас, вона в мене лежала. Мамо, благослови мене на захиду України. І вона його благословила. Вам жді, батя, ми йому купували навіть форму. Тоді ж не було такої одежі в солдати. Пішов він. Ну, спасіба й командирові. Отпустив його на похорони. Навіть приїхав один раз. Вона й каже, чи я тебе дождуся, синок, чи ні. А не получила. Валідол вам дати? Все. Валідол дати вам? Ніна. Ви про коня розкажіть. Чуть роз цей, про вашого коня. Що я вас... розкажу. І швиденько розкажіть, от вичиться все. Це такий був, як кажуть, дуже поступок. А що про коня? Про коня! Я поняла, що я одягну трошки, і все. Ну, я трошки посиджу. Трошки, да, що дитину он запишує все. От, а воно. Може, тобі вже не... Ні, якщо ви заморились, то вже не треба. Трошки, що діжу. Бойових епізодів було дуже багато. І получила від командира взвода нашого Платону Григорій Давидович башкірець сам. А він так вже скоро, каже, конець війни. А він так беріг кожного нашого солдатика. І послав нас із Захарченком Борисом на лінію пориву шукати, де порив. І ми з ним побігли. Там же не йдеш просто, а біжиш. Провід руку оцей конець взяв і біжиш, щоб, і боїшся, щоб тебе не затікли німці де. Не дай Бог. І ми з ним пробігли, знайшли конець порив. Від сюди він побіг тоді там же, недалеко, де воно його відкинуло. Соєдинили, справили лінію, верталися додому і зайшли на мінне поле. Та теж добре, що він хлопчинка такий, теж, мабуть, йому й 18 років не було. А він уже соображав, як. Так я пам'ятаю, як зараз він на мене кричав. Мене звали Іван Іванович, бо я обстрижена була, вовсі тут. Ох, не писай. Не писай, Серьоненька. А тоді мама приходила до мене в частки, обстригли мене, бо такий хороший побував. А тоді стало обробляти. І він і то іде перший, а мені кричить, що Іван Іванович, становись послідом на мій слід, да. І ні в коїм случаї не зачепи ні травини, нічого.
бо в траві там точно ж дріт є. Mm. І от ми вийшли із того поля мінного. І помню, прийшли, доложили командиру взвода свого Платонова. Говорю, давай, Боже, задання виповнено. Боря йому розказав, а він сказав, більш я таких дураків, як ви, не пошлю. Оце його, скоро війна кончиться, ви чуть не погибли, що б ми робили. Да. А то случай був на КП. А що таке КП? Командний пункт. І був там батя, генерал-майор наш, його ад'ютант, капітан Буц Віктор Дмитрович і ординарець його Гриша, фамілію вже забув. І що ж ви думаєте, починається обстріл і попадає наш генерал під обстріл. Ну добре, що він не посмілив, похоже, здорово, добре, що його тільки черкнуло животик шкуру. І вивалилися всі кишечки. Оце я знаю, що Гриша тоді, як прибіг до мене, я ж старша телефонітка, всіда, як кажуть. А на службі. Моя служба, отець мене була. Не просто, а я за весь комутатор відвечала, щоб дівчата дежурили всі, щоб не було проривів у зв'язок ніяких. Бо з кого? З мене першої спитають, що мене працює зв'язок. І от я знаю тоді Гриша. Скоренько, кажу, бентів не хватило, що там ті бенти таке, як долоня, шириною тоді совалось так, пакетик ватніч. А що купувати? І ми ад'ютант Буц Вітя, він вже на руках козацький полковник. Тихенько уклали Гришу з себе. Спідню сорочку зняв, розшматували її на широкі бинти, і то забинтували його, і він лежав бросати. Ні ад'ютант не хотів від його відводити, ні його ординарець Гриша біля його. І тоді Гриша прийняв від мене зв'язок. І каже, ну що, Аліна, ти саме відповідальна на даний момент, ти повинна добратися у штаб і повідомити, що батя ранений. І я знаю, що я летіла отак ковчком із висоти цієї, вниз скотилася, там ліс. І в лісі стояли кавалерісти. Я ще підійшла до них і кажу, чи у вас то, що немає солдата Калюга Іван Ханасович? Бо він, кажу, в козацьких військах служить. А вони мені відповіли, є. Він коновод. Читається у командира після бою. Все. Ну він після війни був нагороджений, як ховали ми його. Чотирма медалями за отвагу. Ото такий він був. Ну вони теж згадували, що шутник і дуже не падав духом, великий як оптиміст. І я йому написала бумажечку. Ну, треба було не кодірувати ту бумажечку, а писати відкрито. А я закодірувала по-святному, оцьому привичці, що мій дом 41-й, хазяїн у мене Цвітков, і все.
і йому ж передала. А оказується, в їхній часті це був 41-й кавалерійський полк. А в мене то я писала дом – це дивізія. От воно й запутало його. Оце і він поїхав шукати в 41-й полк. Нікого там не знайшов. Так зато шейківського солдата, Гомона Степана, там знайшов. І ось уже після війни казав мені, Галю, я возив тобі навіть платочок на подарок. Ну, а не знайшов. Мам, я за Тачанку, чи як звали? Та зараз оце ж до цього віду. І ото я передала йому бумажечку, а сама ж тобі бігом проситься, бо ще 3 кілометри треба було мені бігти до того, щоб повідомити, що батя ранен. І я в них попросила. Кажу, дайте мені. А вони, а ти вмієш їздити на коні? Вмію. Бо я, кажу, в колхозі робила і верхом їздила, без сідла, без нічого. І вони вирішили, кажуть, та дайте їй Тачанку. А Тачанка це була вже стара кобилиця. Кобила така. І вони мені ту Тачанку дали, осідлали її. Я бігом стрибнула на неї і пішов. Ну вони ж не сказали мені, що вона вже опична конячина, що вона вміє плегати через канави, через окопи. Вона вже привчена. І я нею їхала, а Гриша Ординарець у бінокль наблюдав із висоти. Як уже побачили ж вони, що отак і отак я таки жива і двигаюся вперед до штабу. А вона зануда до канави, та передні ноги отак піджала і задні піджала. І ривок, як броси, так через канаву. А я сідла, тільки мельк, добре, що ноги із стремен вискочили. І я передній головою, хоч головою своєї під'їли передні ноги, упала навзнак. Гриша той каже, я думала, що тебе поранило, злякалися. Ну тоді каже, дивимося, да ні, підводиться. Підвелася. Обняла її за шию, так по шиї, хлопнула її, що чого ж ти, кажу, отак мене прибила, здорово. А тоді таке злізла в сідло і поїхала далі. І доїхала туди, повела в штаб, і вони швидко організували з медпункту, от з госпіталя, машину. І все, і так ми спасли свого батю. Привезли в медсанбату свій, а батя сказав, нікуди мене в госпіталь не евакуюйте. Я остаюся тут і подивлюсь, як ви моїх бойців рятуєте. І ото коло його буцвіття сидів, телефон такий стояв же. Стаціонарний, ми туди дзвонків не давали. Ось тільки гукнеш, алло. Вітя вже тим чує, обзивається. Я. Командир, що там йому всі докладали, а він бачив, докладав всю операцію. І так ми бачимо, що його врятували, кінчив, як кажуть, війну він. А в Ліві тому, вже після війни, жінку рятував, яка жінка тонула, і він її хотів викинути на берег. Нажався дурно, судорога ноги хватила її. На березі упав у воду, а ніхто не замітив. А може не було нікого, це вже. Ми всяко думали, що ну як наш батя мог так? Загинути. Це пам'ятник воїнам, загиблим у Другій світовій війні.
Ці люди назавжди залишаться у наших серцях. Якби не вони, ми б зараз не жили у вільній країні. Якби не вони, зараз нас би не було в живих. Якби не вони, не було б України.